4 підземні сміттєві баки мали з'явитися у Мукачеві до кінця 2017 року. Про це ще було заявлено всередині літа 2017 року. Проте рік закінчився, гроші виділені, а баків немає. Інформація про встановлення підземних баків по вулиці Окружній 28, Івана Парканія 18, Розвагівській 34 та Свято-Михайлівській 8 з'явилася ще всередині літа. Невдовзі був оголошений конкурс і 11 вересня 2017 року між управлінням міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради та підрядною організацією АВЕ Мукачево був підписаний договір на виконання робіт. З ним можна ознайомитися на сайті Прозоро. Отже, за кожен сміттєзбірників місто повинно було заплатити по декілька 100 тисяч гривень. Причому протягом перших 5 днів від підписання договору міська рада перераховувала 30% від вартості. А підрядник зобов'язався виконати роботи до кінця 2017 року. Проте, відвідавши місце потенційно виконаних робіт, підземних баків наша знімальна група не виявила. А от недбале ставлення підрядника до виконання своїх обов'язків виявила. Вириті і нічим не прикриті котловани практично на всіх об'єктах. Це вулиця Розвагівська. Декількаметрова і нічим не огороджена яма у безпосередній близькості до пішохідної доріжки. Пан Євгеній проживає в цьому районі. Зізнається, що відверто шокований підходом до роботи відповідальних осіб. Я тут живу, всьому, думаю, я того ще не бою. Не просто все, діти ходять, тут, не дай Бог, упаде дитина сюди, тут не жадної, не тої. Перебачте мене, хоч би от сливу натягнули до того. От, або там є яна, видите яка? Не дай Бог, дитина впаде. У мене я мав сина 16 років, бо то не дай Бог, оступиться якось люба нормальна людина. Не дай Бог, крок туди, що там буде з нами. Там мусить бути обмежено аспонь, я по-чеськи вам кажу, хоч так, або була натягнута лента. Та пішоходка мусить закрити, а мусить ходити там. Маленькі діточки ходять у садик, школа ся почала 15-го. Місцеві жителі кажуть, що розрили цей котлован ще в грудні, однак про терміни закінчення робіт їм ніхто не говорить. Також варто наголосити, що в Мукачеві заборонено до 1 квітня проводити земляні роботи. Проте, очевидно, це стосується не всіх. До того ж, варто звернути увагу на ще декілька речей. Виникає питання до виконання робіт. Оце є наші кошти. Ці пошкоджені бордюри – це є наші кошти. Цей асфальт – теж саме. Щодо інших об'єктів, то ситуація на них не краща. На вулиці Окружній, наприклад, люди з нетерпінням чекали на встановлення підземних сміттєвих баків. Адже наземні з якоїсь незрозумілої причини встановлені прямо під вікнами багатоповерхівки. Нас дуже турбує те, що я живу в цьому домі і під окнами стоять мусорні баки. Нам навіть коли тут вони стоять, теж дуже тяжко. Мухи, грязь, запахи. Вот. Но поскольку я очень старая и больная, я никуда не обращаюсь. Проте на вулиці Окружній підземні сміттєві баки також не встановили. Ситуація схожа з вулицею Розвагівською. Тут також декількаметрові заглиблення ніяк не огороджені. Ось такі от ями позалишали за собою виконавці. І, зрештою, якщо зважати, що поряд знаходиться дитячий садок, залишається лише, напевно, сподіватися на Бога, щоб ніхто сюди не потрапив. Найкраща ситуація на вулиці Івана Парканія. Звичайно, що підземні сміттєві майданчики не зроблені. Проте спостерігається та ж сама недбалість з боку виконавців. Тут у безпосередній близькості до паркової зони, де також ходить немало людей, вони залишили аналогічні ями. Єдина вулиця, де їх принаймні прикрили, про виконані роботи вже навіть не доводиться говорити – Свято-Михайлівська. Прийшли, нарили тільки, поставили ось ці крічки і все на тому. Кажуть, ось якісь будуть нові. А які нові? Ніхто нічого не знає. Навіть і ніхто нічого не говорить. Отже, з усіх 4 запланованих підземних сміттєвих майданчиків, на які з місцевого бюджету було виділено більше 1 мільйона гривень, не зроблений жоден. І знову ж таки питання до чиновників, які б мали займатися контролем освоєння бюджетних коштів.